іноземець на Мальті? Чи можеш ти ідентифікуватися без будь-яким із наступних тверджень? Мені обіцяли хорошу роботу, якщо я приїду на Мальту. Але це було неправдою. Я був змушений їхати на Мальту на заробітки. Коли я приїхав на Мальту, мій роботодавець забрав у мене документи. Я змушений працювати на Мальті без контракта або будь-яких прав. Мені не платять за мою роботу або платять менше, ніж обіцяли. Я роблю те, чого я не хочу робити. Мені і моїй сім'ї погрожували, якщо я спробую піти. Мені довелося зіткнутися з фізичним насильством з боку мого роботодавця. Я змушений жити і працювати в одному й тому ж приміщенні. Мені заборонено вільно пересуватись. Якщо ти можеш ідентифікувати себе з будь-яким із наступних тверджень, можливо, ти став жертвою торгівлі людьми. Торгівля людьми та їх експлуатація – це серйозний злочин. Ти можеш отримати підтримку і захист, яких ти потребуєш. Ти повинен говорити. Навіть якщо ти боїшся, відчуваєш себе самотнім або думаєш, що ніхто тобі не допоможе, бо ти живеш і працюєш на Мальті без документів, ти все одно можеш звернутися за допомогою. Ось те, що ти можеш зробити, щоб отримати допомогу прямо зараз. Ти можеш подзвонити на номер 179-179, надіслати лист на електронну адресу apoch@gov.mt. Отримати онлайн-підтримку в анонімному чаті на сайті kelimni.com або звернутися в соціальну службу Мальти за адресою Агенція Апоч, дорога Сент-Люкс, номер 36, місто Гуардаманджія. Офіси працюють з понеділка по п'ятницю з 8 до 16. Будь ласка, зв'яжись з нами, якщо ти знаєш будь-кого, хто може потребувати нашої підтримки. Пам'ятай, ти дійсно можеш це зробити.